Вітаю, я Анастасія Даугл. Це програма «Моя історія». Інтерв'ю про те, як українці тримаються, що вони відчувають і як вони діють у часи Великої війни. Сьогодні слухаємо історію голівудської зірки з українським корінням. Зірки серіалу «Вікінги» Кетрін Винник. She took her to get away from me. I wanted it back. Вітаю вас. Слава Україні. Героям слава. Я знаю, що ви трохи розумієте українську мову. Трошки говорю, трошки по-українському. Ви в дитинстві розмовляли українською? Так, в Канаді. Так. В Канаді. Я родина говорить по-українському, і я трошки розмовляю. Я вітаю вас в Києві. I know that you have... Знаю, що у вас є українське коріння від ваших батьків. Розкажіть про це. Справді, мамина сестра, а також дідусь і бабуся народилися в Україні, а вже обоє моїх батьків насправді народилися в Німеччині, коли сім'я виїжджала в Канаду. Тож я канадійка в першому поколінні. Але при цьому і батьки, і їхні батьки завжди намагалися прищепити мені, наскільки це важливо бути українкою. Всі ці традиції, мова, культура, історія. Зараз ви приїхали на землю ваших предків. Що ви тут відчуваєте? Ну, по-перше, я подолала довгий шлях, щоб сюди потрапити. Я приїхала з Лос-Анджелеса, а це не так легко, як просто прилетіти. Спочатку пересадка, потім губляться валізи. Так завжди. Далі їхати до Варшави, потім потягом. Загалом у нас це зайняло 36 годин. Я приїхала сюди вчора, і, як ніколи, пишаюсь тим, що я тут. Україна – небезпечне місце сьогодні. Чи не боялись ви прямувати до країни, в якій іде війна? Це надзвичайно небезпечно. Просто вчора був удар дрона за вікном мого готельного номера, і я бачила. Я, власне, маю відеозапис. Всі мої друзі, та особливо з Лос-Анджелеса, такі: «Нащо ти їдеш? Нащо ти їдеш у війну? В країну, яку вважають четвертою категорією?» Сполучені Штати, Білий Дім, казали моїм агентам і представникам: «Не дайте Кетрін поїхати, це небезпечно, ми не можемо контролювати її безпеку». Але ви все ж таки вирішили. Мені треба було. Для мене важливо бути тут. Мені важливо показати кожному, що я підтримую вас. І в цьому я єдина з вами. Дякую вам за це. Дякую. Ви перша амбасадорка від Канади в проєкті United24, проєкті допомоги Україні. Як ви потрапили у цю ініціативу? Як ви стали нашою амбасадоркою? З одного боку, для мене важливо віддавати. Моя кар'єра – це сцена. Я була акторкою, режисеркою, тепер продюсерка. Я завжди хотіла працювати у фундації, яка допомагає жінкам і дітям, особливо розповідаючи їхні справжні історії. Маючи нагоду грати ролі сильних жінок, як от у «Вікінгах» чи «Безмежному небі», ти граєш ці ролі, але насправді реальні історії жінок, які фактично борються за те, у що вірять, за свободу чи якісь інші речі – вони завжди були моєю великою пристрастю. Так що я заснувала фундацію «Винник», яку не лише контролює, а й справді мотивує наша родина. Тож усі гроші, які фундація «Винник» вже залучила і ще залучатиме цього року, усі підуть на United24. Так сталося, що почалася війна, і щодо мене, я знала, що повинна присвятити всі зусилля та гроші, які залучить фундація «Винник». Все це піде на ініціативу президента Зеленського «United24».
Коли ми кажемо «Юнайтед-24», ми маємо на увазі величезну, абсолютно величезну спільноту людей від України до Північної Америки. Пані Кетрін Вінник. Кетрін. Дуже вам дякую. Відбудова України, наш прекрасний амбасадор. Світ вас бачить і чує. Є три напрямки у проєкті: це оборона, відбудова та медицина. Який напрямок обрали ви і чому зробили саме такий вибір? Я обрала працювати над відбудовою України. Причина в тому, що для мене, як для людини, яка походить з міцної сім'ї, дуже важливо, щоб сім'я була об'єднана та залишалася разом. І особливо у цій війні. Сім'ї розірвані, чоловіки на передовій, жінки виїжджали і поверталися, діти, переселенці, деякі люди вимушено переселені. Тож для мене було важливо мати такий проект, який поверне кожного. І справді, сім'я – це дім. А дім – це сім'я. Важливо бути разом. Це те, в що я вірю. Я походжу з дуже міцної українсько-канадійської родини. Мої батьки відзначили свою 52-у річницю весілля з 4 дітьми. І я дуже пишаюся. Золоте весілля. Так, так, це було чудово. Власне, на їхню 50-ту річницю весілля я привезла їх сюди, до Києва, на 30-ту річницю незалежності. Це був весільний подарунок їм від мене. Але, як я вже казала, коли сім'я разом і вдома, особливо коли відбудовуються домівки, щоб можна було зібратися усім на кухні, поїсти разом, це важливо. Я вважаю, що цей меседж важливий для повернення до нормальності. Як у вашій країні, у Канаді, зараз ставляться до України? І головне, до ідеї активної допомоги Україні? Я знаю, що моя родина дуже залучена. Моя мама керує українсько-канадським конгресом. Також вона працювала з хворими дітьми з України. Транспортувала їх, щоб вони могли отримати відповідне лікування від раку. А також, знаєте, в мене є двоюрідна сестра Ліда. Вона збирала одяг у волонтерських центрах. Так що всі мігранти, яких привезли, всі біженці, могли прийти та принаймні вибрати речі для своїх дітей. І хоч сильно перейматися, приміряти одяг і все таке. Тобто це частина того, як наша родина намагається зробити свій внесок. Але окрім моєї сім'ї, я вважаю, важливо сказати, що багато чого досі треба зробити. Я думаю, ми можемо звикнути до цієї війни. Ми не повинні почуватися в ній комфортно. Ми повинні далі говорити про це, говорити публічно. Ми не повинні звикати до цього. Це не повинно бути нормальним. Це щось, що має бути на першій сторінці, принаймні, щотижня, якщо не щодня. Справді, важливо для всього людства мати голос і говорити, висловлюватися. І якщо багато хто не знає, з чого почати, просто говоріть. Хай вас почують. Кажіть щось. Робіть щось. Ідіть до своїх... Ідіть онлайн на сторінку Фундації Вінник, ідіть до United24. Там ви зможете не просто пожертвувати гроші, але також приділити свій час, докласти зусиль, талантів. Є багато способів допомогти. Як амбасадорка United24, що ви кажете людям у вашій країні, і не тільки у вашій, вашим прихильникам, чому вони мають донатити для України? Які аргументи використовуєте? Все просто. Це війна кожного. Це не лише українська війна. Війна кожного, кожної країни, кожної культури, кожної ідентичності, кожного відчуття, традицій. Це щось, у чому ми як один світ повинні об'єднатися, і кожен повинен зіграти свою роль.
Як змінюється ставлення до України та її потреб? Адже війна триває вже більше року. На початку, у лютому минулоріч, ми відчували шалену підтримку. Але час минає, і люди за кордоном втомлюються від поганих новин зі Східної Європи. Втомлюються від теми України. Чи відчуваєте ви це? Один із амбасадорів сказав це зі сцени, і я повторю його слова. Якщо ви втомилися, то робите недостатньо. Ми ніколи не повинні втомлюватися від цього, і ніколи не втомлюватися боротися. Але я скажу одну річ. Україна зараз на карті. Люди зараз знають, що це таке бути українцем. Люди знають, що насправді означає сильний український дух. І це те, чим я дуже пишаюсь. Всюди в Лос-Анджелесі, а ще я недавно побувала в Колумбії, і місяць тому була в Ізраїлі, і в Канаді. Коли я кажу, що я українського походження, вони на мене дивляться так: «О, ви сильна?» І це гордість бути такою, тому що так зараз сталося. Люди, які справді не знали української культури і не знають, що означає бути українцем, зараз прокидаються. І зараз до них приходить усвідомлення. Відчуття цілісності, відчуття завзятості зараз такі сильні, що я не знаю, чи можливо уявити собі будь-яку іншу культуру, будь-яку іншу країну, яка б... Це справді громадяни. Люди зараз, навіть ті, хто не солдати, хто не тренувався, всі вони на лінії фронту і роблять свій внесок. Я знаю жінок, які виїхали, але повернулися, зокрема, щоб допомогти, долучитися, тому що тут їхній дім, тут вони найщасливіші. І це багато про що каже. Не кожен тікає. Люди повертаються, щоб боротися. Ви згадали про український дух, і моє питання наступне. Стійкість і героїзм українців – це не просто красиві слова. В яких вчинках, подіях ви особисто відчули цей героїзм та дух українців? Які історії з нашої боротьби під час війни з Росією ви особисто запам'ятали? Дуже хороше запитання. Можливо, про це трохи зарано питати, адже я тільки зараз відчуваю цю потребу, апетит вивчати ці історії. Я відчуваю, що як акторка, режисерка і продюсерка, я би хотіла просто зараз зробити публічне оголошення. Я хочу почути історію кожного. Можливо, я можу це якось зробити через фундацію «Винник», куди ви можете подати свою історію. Я хочу почути її від вас. Я хочу почути тих, хто на фронті. Я хочу почути жінок, які були... Чиї будинки зруйновані? Я хочу почути, як відбувалася ваша персональна героїчна подорож. Я хочу мати змогу почути ці історії. І я думаю, ми можемо їх зібрати. Деякі з них, можливо, і винесемо на світову платформу. Отже, я закликаю кожного прийти до фундації «Винник» чи написати в Інстаграмі або Твіттері. Я знайду спосіб записати всі ці історії та задокументувати їх. Адже я відчуваю, що кожен має право розповісти свою історію. Вони можуть надихнути інших людей не лише боротися за свободу, але зробити так, щоб цього більше не сталося. Наприкінці маю спитати, як ви налаштовані? Як довго ви готові підтримувати Україну? Доки це триватиме. Я боротимуся, поки матиму змогу. І навіть якщо це буде боротьба тривалістю життя, я буду з вами. Дякую вам щиро, вдячна за вашу позицію щодо України. Ви дійсно справжній друг нашої держави. Слава Україні! Героям слава! Це була програма «Моя історія», і сьогодні ми слухали історію голівудської акторки з українським серцем Кетрін Винник. Далі буде. I like that ending. Українське серце. Українське серце. That's so beautiful. Thank you very much. Thank you. That was a great interview. Good question. Well prepared.